по тих дровах вирішили всі питання, по ліках, по доставці вам пенсії. Тобто ми тут проводимо свої військові операції, але про вас, баба Дуня, не забудемо. На все вам добре, незабаром приїду, перевірю, як хлопці працювали. Гарного дня! Чувствуємо, баба Дуня, ми чувствуємо. Чувствуємо, що солдати. Солдати воспитані наші. Не роблять шкоди нікому, не роблять нікому, а нас, наоборот, нам допомагають. Велика подяка і командувачам нашим, толковим. Так що ми будемо ждати побіди. Чорнобильська зона. Тут мешкає понад 20 родин, які залишились навіть після російського вторгнення. Дві родини, вони відірвані від цивілізації, тому що міст, який раніше з'єднував два берега річки, він зруйнований. Тож допомога може діставатися їм тільки за допомогою військовослужбовців у рамках цивільно-військового співробітництва. Сьогодні відвідав бабу Дуню та Івана Кузьміча. Послухав, що їй необхідно і як їм допомогти. Це заготівля дрів, це ліки, а також вирішення простих людських побутових питань, які задають ці люди. Ми разом переживемо цю зиму і все буде добре. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!